Його називають іранським художником з Хмельницького. Відомий за межами України Сергій Гульшані вже вдруге з персональною виставкою у Хмельницькому обласному художньому музеї. Я його дуже високо ціную, як не просто як художника, як явище в нашому подільському мистецтві, наших подільських, як пишуть подільські художники, і як пише цей, як він розкриває натуру, як він підходить до композиційних вирішень. Митець навчався в Ірані, але його вчителями були майстри Паризької школи. У його роботах переплітаються східний і західний стилі живопису. Це проявляється у колористиці та у фактурі полотен. У нас вчителя були всі французи, французькі, вони кончали в Парижі. От у них манера осталася, от це голубий тона, зелені тона, от фіолетові тона, а нас мені зберігалася. Французький стиль, вона більш така насичена. Це от яркі цвіта, яркі манери, вони відкриті все, розумієш? А іскусство наше, це саме, восточне, вони трохи темні, вони трохи старовато, розумієш? А французи це саме головне показували, імпресіоністи почали показати, як дана живопис дивитися. У нього вже сотні років, вона як будто сьогодні рисувала. От саме головне. За походженням азербайджанець Сергій Гульшані навчався в Ірані і майже 50 років жив і працював у Хмельницькому, тому добре знає і полюбляє подільські традиції. Тому що Україна, от це Хмельницький, я влюбився, коли я приїхав сюди, жена відсюди з Проскурова. Найголовнішим у мистецтві художник вважає любов, яка окриляє творця. А вона таїться у самому житті. Експозиція Сергія Гульшані діятиме у Хмельницькому художньому музеї протягом 2 тижнів. Тетяна Ворожцова, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.